Високі, вродливі та ще й смішні. Дніпропетровська команда «Модельна агенція» 180 і вище серед 140 команд з усієї України потрапила до ефірів гумористичного проєкту «Ліга сміху». Минулого року стартував проект «Ліга сміху», який не мав аналогів на українському телебаченні. Це дітище багатьох вихідців із відомої гри КВН. Але зовсім не одне і те ж з клубом веселих та кмітливих. Формат набагато ширший, має менше формальних обмежень, тож і вибір учасників більший. Уже на перші відбори зголосилися 150 команд з усієї України. Є така штука, движення таке, яке називається «Ліга сміху». То есть понятно, что ноги растут и прочие части тела из КВН, это понятно, никто этого не скрывает, но это уже не КВН. Сформировалось вот это движение, Лига смеха, был в прошлом году первый сезон, он оказался очень успешным. И второй сезон, сейчас вот тоже приехало порядка там 140 команд, приехало более 100 стендаперов, то есть Украина в этом плане мает талант. В Україні з'явилося декілька регіональних ліг сміху – у Києві, Харкові, Одесі, Дніпропетровську та Рівному. Наше місто в ефірах Всеукраїнської ліги сміху представлятиме команда «Модельна агенція 180 і вище». У команді з шістьох єдиний хлопець, він же капітан – Артур. Решта – дівчата. У відборі за нашу команду змагалися одразу два зіркових тренери – Оля Полякова та Потап. Дівчата з Артуром вибрали Потапа. Він, кажуть, серйозніший. Взагалі формувалася як команда із ДНУ. Тогда пытался найти поддержку какую-то, но как таковой не заручился. И искал людей отовсюду, в общем, девушек выше 1,70 м на самом деле. Мы одеваем каблуки, и уже 1,80 м и выше получается, собственно. Вот, состав менялся очень часто, и вот сформировался он где-то к прошлому году 1-2, уже приблизительно весь этот костяк. Вот Алинка напросилась в команду, когда мы уже шли по сезону. Сама, вот она просто хотела давно играть еще. Сейчас со школьных времен говорила, что вот все это говорили, что история. не получится. Она взяла и пробилась. Тем в Мелитополе будет доказывать. С Лерой мы еще вообще лет 5 назад познакомились, когда в модельном агентстве, собственно, и были. Все, Алина, давай! Я не пойду! Я тебя буду стеснять! Старший сержант Кошарная, честь имею. Алина, какая честь? Тебе 30-ка. Тихо. Ваши документики. Неси сюда! Слышишь, Ляна, посмотри на... Артур Александрович Головков! Мы же Головка, все серьезно! Алина, ты ж только спроси, Головка или Головко. У великому ефірі 180 і вище з'явиться 12 березня. Учасники хоч вірять у свою перемогу та все ж чекають на підтримку глядачів. Кирило Бережний, Володимир Позняк, новини 9 каналу.